Мозг. Я хотів вам подякувати за ту вашу важку роботу, яку ви проводите. Але ми точно знаємо, що там уже, навіть тут, в Краматорську, далі люди можуть спокійно жити. В Києві можуть вже не розуміти, що таке війна, не розуміти, що тут сьогодні люди гинуть, що тут сьогодні хлопці в окопах, в бліндажах. Але це все забезпечуєте ви. Я дуже вам всім дякую і вітаю вас з святом, яке завтра прийде. Я хочу, щоб всі ви вернулися додому живими, здоровими, тому що насправді народ України сьогодні не весь, але через якийсь час весь буде дякувати за ту роботу, яку ви зробили. З нагоди Дня захисника України нагородити цінним подарунком, годинником від голови Донецької обласної держадміністрації, керівника обласної військово-цивільної адміністрації, військовослужбовців оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» Грузевича Олександра Степановича. Вітаю. Від знаками облдержадміністрації Брусова Сергія Євгеновича. Вітаю. Брусов Сергій Євгенович, 50.